10-ті роковини розстрілів на Майдані. У Вінниці хвилиною мовчання на одноіменній площі вшановували пам'ять героїв Небесної Сотні. Біля скульптурної композиції зібралися рідні загиблих, військовослужбовців, представники влади, містяни. По завершенні мітингу реквієму учасники поклали квіти до бронзового дерева «Свобода». 107 квітів, що падають додолу, символізують кожного героя Небесної Сотні, який віддав своє життя за свободу і гідність українців. Сумний день в історії нашої країни. 107 героїв, дякуємо їм, низький їм уклін. Без історії ми не будемо мати вільної України. І 10 років назад ми отримали Небесну Сотню. Це, мабуть, символічно стало для всього світу, що Україна є, що Україна живе. І вона бореться за свою незалежність. І ми маємо пам'ятати і вшанувати це, передавати поколінням майбутнім. Паперових ангелів у пам'ять про загиблих майданівців на бронзове дерево свободи у Вінниці вішають учасники тихої акції «Ангели пам'яті». Вічна слава і пам'ять нашим героям. Катерина Корш навчається на першому курсі одного з вінницьких вишів. Прийшла, аби віддати шану тим, хто поліг за нашу свободу, каже дівчина. Ці люди пішли проти нашого тодішнього режиму, відстоювали незалежність України, дуже багато принесли сил, навіть поклали свої життя для того, щоб зараз ми могли жити хоча в такій важкому періоді, але все одно в незалежній країні. Хочемо сьогодні висловити велику вдячність і пам'ятати кожного нашого загиблого та повісити в знак цього наших янголяток, яких ми робили самі. І потрібно вшановувати пам'ять так, як і Небесної Сотні, і кожного військового, який відстоює кордони нашої країни. До цієї акції молодь міста доєднується 7-й рік поспіль, каже співорганізаторка Юлія Щербань. Метою цієї акції є вшанувати подвиг беззбройних українців, які в центрі Європи 10 років тому були цинічно розстріляні на Майдані. Після заходу на Майдані Небесної Сотні учасники відвідали могили загиблих героїв, де також залишили паперових ангелів пам'яті. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця. Нагадаємо, протистояння на Майдані Незалежності тривало з 18 по 21 лютого 2014 року у Києві і стало завершальним етапом Революції Гідності. У ті дні у столиці України загинули 88 людей, 71 демонстрант і 17 силовиків. Серед полеглих героїв Небесної Сотні троє з нашої області. Це Максим Шимко, Леонід Полянський та Валерій Бризденюк. День Героїв Небесної Сотні в Україні відзначають з 2015 року. Відповідний указ підписав 5-й президент України Петро Порошенко. Але ти не можеш це контролювати. Іноді, а якісь речі можеш. Наталія Царенко – одна з тих, хто скористався соціальною послугою з формування життєстійкості. Протистояти стресу, відновити свій фізичний та емоційний стан, каже, допомогли психологи. Я в глибокій депресії була, в голові вибрала сукню на похорон. Це ненормально. І потім я себе зловила на мислі, що живучи в цих думках, я, скоріше, себе вже груб загоню. Що таке життєстійкість? На прикладі м'яча пояснює психологиня Ірина Ковиліна. Коли я тисну на нього, да, це якісь життєві складні обставини. Це війна, це кризи, да, це втрати, це все це те, що зараз відчувають українці. Але коли ми можемо відновитися, тобто так зараз м'ячик став на своє місце, це про здатність відновлюватися. Чоловік Наталі Царенко – військовий, боронить Україну з 2020 року. Нині, розповідає, в Бахмуті. Коли АТО переросло в повномасштабну війну, Наталя залишилася вдома з трирічною донькою. Переживала, плакала. Уроки життєстійкості, каже, допомогли опанувати себе. Я спочатку походила на групові, потім було пару індивідуальних, і мене назад в колію поставили, і все хорошо.
Соціальну послугу з формування життєстійкості надають у рамках експериментального проєкту Кабміну. Спрямований він на підтримку і зміцнення психічного здоров'я українців, розповіла Суспільному координаторка у Вінницькій територіальній громаді Наталія Нагорняк. На реалізацію проєкту з держбюджету виділили 4 мільйони гривень. Індивідуальні консультації абсолютно на правах державного бюджету. Це і ВПО, це люди, які адаптуються, да, осіб з адаптацією, це сім'ї всі. Особливо ми вказуємо увагу на сім'ї, на батьків, на правильне батьківство. Особливо батьки підлітків, батьки трьохрічок. Є групи взаємопідтримки, в кого там є військові в родині, чи є втрати. У команді 13 фахівців, соціальні працівники, психологи працюють з дітьми та дорослими. Навчаємо батьків, як там вести своїми дітьми. Якщо це дружини військовослужбовців, допомагаємо їм пережити такі емоційні стресові розлади, щоб вони не призвели до затяжної депресії. Щоб стати життєстійкими, одній людині достатньо одного сеансу, іншій півроку, пояснює психологиня Ірина Ковиліна. Війна значно вплинула на психічне здоров'я українців. І аби допомогти кожному, кадрів замало, майбутнє вбачає за груповими заняттями по 8-12 людей. Коли ми тет-а-тет, да, вона може бути глибша, ця робота пропрацьована, да, може якісь речі такі інтимні, але в груповому, я кажу, є оце збагачення і тим, що ми бачимо інших людей, які вже переживали щось похоже, і вони з цим справилися. Центр життєстійкості діє на базі міського центру соцслужб, що на проспекті Космонавтів. Працюють у будні з 9 до 17 години, послуги безкоштовні. За словами координаторки Наталії Нагорняк, від початку лютого послугою з формування життєстійкості у Вінниці скористалися 42 людини. Ірина Хохотра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця. 30 дітей-переселенців взяли участь у проєкті «Кулінарна гостина». Про це Суспільному розповіла співорганізаторка заходу Катерина Ботвіннік. Ми помітили, що особливо в дітей, в багатьох, травма втрати дому, травма взагалі втрати стабільності, вона спричиняє такий комплекс «я нічого не можу». І оце «я нічого не можу» звучало весь час в просторі як відповідь на те, що діти переживали, і ми вирішили, давайте робити такі заняття, де вони щось зможуть. Робити зелені коктейлі дітей навчає Ольга Крижановська. Напій складається із різних видів зелені та пророщеного зерна. Є пророща гречка, є овес і жито, і є маш. Це така бобова така рослинка. А що ти з цього хочеш додати? Так. Ольга – мама п'ятьох дітей. Розповідає, зелені коктейлі п'ють всією родиною. Це велика користь, тому що в коктейлі його можна зробити смачненьким. І плюс додати ще от пророщені зерна, пророщену гречку. Це мега вітамінів, мінералів, якби от в тій самій пшениці ж є фосфор, калій, магній. Донька Ольги, 12-річна Віталіна, теж готує коктейлі. Із Суспільним ділиться рецептом свого улюбленого. Мій улюблений – це коли горіхи, гречка, смородина, банани. Вона схожа на морозиво, ми називаємо його розовим морозивом. Учасник проєкту Олексій Василенко каже, зелений коктейль п'є вперше. Сушена кропива, греча, банан, яблуко. Це смачно прям дуже. Він такий незвичайний і такий, як укроп із змішали з водою. Окрім коктейлів, учасники проєкту вчилися робити цукерки. Ми беремо какао-масло, яке має ряд вітамінів, мінералів і амінокислот. І воно якби дає нам смак шоколаду. Цікаве заняття навіть для дорослих, не те, що для дітей дуже цікаво. Будемо пробувати вдома робити. Кожної неділі намагаємося шукати щось для дітей цікаве. Яніна Шивкіна – переселенка з Сум. На кулінарну гостину прийшла з донькою Вірою. Це надихає, це мотивує. Ти розумієш, що тобою опікуються. Проєкт «Кулінарна гостина» одноденний, каже Катерина Ботвіннік. Що робитимуть наступної зустрічі, проанонсують на сторінці проєкту «Вінок» у соціальних мережах. Наталя Колодій, Андрій Нестеров, Суспільне новини, Вінниця.